Маргариті Білецькій 14 років. Сьогодні школярка прийшла у центр надання адміністративних послуг, щоб вперше у житті отримати паспорт. Зараз останні формальності. Дівчину фотографують і просять поставити електронний підпис. Зараз я вже спокійна, але коли робила фотографії та підписувалась, було хвилювання деяке. Я вважаю, це дуже гарна ідея, оскільки ми дуже швидко можемо отримувати ID-картку. Щоб отримати ID-картку, спочатку потрібно зареєструватись в електронній черзі на певний день і час. Після цього потрібно принести документи. Їх перелік залежить від віку, говорить начальниця відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксана Жиброва. Для того, щоб оформити ID-карту для дитини вперше 14 років, потрібно, щоб дитина надала свідоцтво про народження, паспорти обох батьків і довідку про місце реєстрації. Загальний пакет документів, який їх подається, він є стандартним. Це або паспорт-книжечка або ID-карта, додатково ідентифікаційний номер, а також довідка про місце реєстрації, якщо це ID-карта. Для того, щоб ми мали змогу перевірити, там ви зараз зареєстровані чи ні. Процедура, власне, отримання ID-картки триває не більше 20 хвилин. Вартість послуги різна. Сама процедура складається з того, що ми вносимо персональні дані до єдиного державного демографічного реєстру, формуємо заяву-анкету, до якої вноситься ваше відцифроване обличчя, відбитки пальців та підпис. І далі ви чекаєте, приймається рішення, виготовляється зазначений бланк, а потім, коли він приїжджає до нас, ми видаємо його за звичайною процедурою по відбитку пальців. Адміністративна послуга є регламентованою, яка виконується протягом 20 робочих днів та терміновою, яка виконується протягом 10 робочих днів. Вартість послуги, яка виконується протягом 20 робочих днів – 345 гривень, і вартість послуги, яка термінова – 471 гривень. Отримав ID-картку і директор Центру надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв. Говорить, процедура, як і планували, надається легко та швидко. Що ми зробили сьогодні? Ми поставили за мету реалізувати такий проєкт, як оформлення паспорту громадянина України у вигляді ID-картки. Для чого це робиться? Що робить держава, коли до неї звертається громадянин? Вона з ним знайомиться. Знайомиться вона шляхом подачі паспортного документу. Тому це логічно і зручно оформлювати в стінах нашого закладу. Зараз ми побачили, що це досить легка процедура. За словами начальниці відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксани Жибрової, таку послугу також надають у Центрі надання адміністративних послуг Корабельного району. У інших районних ЦНАПах поки видають тільки закордонні паспорти. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.